підтвердили, що сьогодні готували обмін полоненими між Росією та Україною. Але я можу констатувати, що запланований на сьогодні обмін наразі не відбувається, сказав в коментарі Радіо Свобода представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Наразі перевіряють інформацію про те, що військовополонені могли перебувати у літаку Іл-76, який впав у Білгородській області, як заявили в РФ. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими заявили, що нині збирають і аналізують інформацію, яку оприлюднили у ворожих пропагандистських ресурсах, і також закликають дочекатися офіційної інформації від нашої влади. Російські державні агентства раніше заявили з посиланням на Міністерство оборони РФ, що російський військово-транспортний літак Іл-76 зазнав аварії в Білгородській області, і це сталося начебто під час планового польоту. При цьому у російському відомстві стверджують, що на борту літака перебувало нібито 65 полонених українських військовослужбовців, які перевозилися до Білгородської області для обміну, а також 6 членів екіпажу та 3 супроводжуючих. Потім російські ЗМІ майже одночасно розповсюдили заяву Картополова. Це депутат Держдуми РФ, він є представником, зокрема, комітету з питань оборони, і він зазначив, що літак нібито збили 3 ракетами «Петріот» чи «Айріс-Ті». Ну і взагалі там в Росії дуже багато почалося дивних розмов, тому що... Чому дивно? Тому що коли, наприклад, збили літак А-50, так, то чомусь вони так активно на це не реагували. А тут одразу всі почали в Держдумі коментувати, і спікер цієї Держдуми навіть звертався до Сполучених Штатів та Німеччини. Ну, Картополов також розповів, що військовополонених нібито перевозили 2 борти. Інший Іл-76, на якому було 80 полонених, нібито встиг розвернутися після падіння першого у Білгородській області, і він також стверджує, що сьогодні сторони готували обмін у форматі 192 на 192. Але тепер, за його словами, обміни між Росією та Україною, можливо, будуть поставлені на паузу. Я хочу закликати усіх наших українців, свідомих громадян, тих, хто дивляться наші телеканали, утриматися від публікацій, знаєте, дописів у соцмережах про те, що це, можливо, дійсно була робота Збройних сил України, тому що офіційного підтвердження цього немає. Немає підтвердження і того, що на цьому борту перебували військовополонені. Ми чекаємо на офіційну інформацію від наших державних органів, тому що нагадаємо, що Росія – це країна-терористка, це в її, знаєте, манері робити якісь провокації, потім звинувачувати Україну. Пам'ятаєте Оленівку, коли вони заявили про те, що це ми начебто обстріляли хаймерсами, а потім все-таки виявилося, що був теракт з боку Російської Федерації. Так само і зараз. Вони можуть заявити навмисно, що на борту перебували військовополонені для того, аби демонструвати на Захід, та чого вони і прагнуть, що, бачите, вони вашою зброєю збивають і вбивають своїх людей. Це все фейки, це все маніпуляція, це все російська пропаганда і провокація. Тому, будь ласка, будьте уважними, пильними, дотримуйтеся інформаційної гігієни. І знаєте, що варто зазначити, ну просто щоб дійсно ми розуміли, що можуть бути такі варіанти, можуть бути такі випадки. Росія справді може заявляти про українських військовополонених, потім вона може і передати там якісь списки, так, про те, що вони загинули на цьому борту, але насправді це можуть бути ті військові, яких вони закатували і вбили на території Росії, яких вони вбивали і мучили у своїх в'язницях. Це також можливий варіант. Ну і крім того, вже і в нашому ефірі військові експерти заявляли, що на цьому літаку було досить видно детонацію, тому ймовірно він перевозив все-таки ракети С-300. Ну і на фото, які вже оприлюднювали російські ЗМІ, то там насправді не видно десятки тіл, так, загиблих, про які говорять пропагандисти. Але ще раз закликаю, очікуємо на офіційну інформацію, чи буде підтвердження, що там були українські військові, чи ні, але поки що
підтвердили лише те, що обмін і справді готувався. Хоча, знову ж таки, навряд чи б росіяни перевозили літаками українських полонених. Ми знаємо, як вони до них ставляться, що вони з ними роблять. Тому ось такі умови навряд чи вони могли їм запропонувати. Але будемо стежити обов'язково, як тільки з'являтимуться якісь деталі, повідомлятимемо вам у ефірі. Росіяни ж бояться, що наші західні партнери наближаються до ухвалення рішення щодо того, аби дозволити бити західною зброєю по території Росії. Тому можливо, що вони і навмисно влаштовують ось такі події, на жаль, трагічні. Можливо, і не трагічні, якщо там загинули тільки російські окупанти, їхній особовий склад. Але якщо там дійсно перебували українські військові, то це неприємна ситуація. І впевнена, що міжнародна спільнота має з цим розбиратися і знову ж таки довести, доказати, оприлюднити усі дані, хто до цього причетний, хто має понести за це відповідальність.